Управління капітального будівництва міськрада оголосила тендери на ремонти одразу двох одеських медзакладів. Так, на відновлення міської клінічної інфекційної лікарні планують витратити 93 мільйони 193 тисячі гривень. Аукціон має відбутися 22 лютого, а роботи триватимуть до 31 грудня 2023 року. Підрядник зробить капітальний ремонт будівлі літери І, відремонтує покрівлю підлоги, облаштує ганки, налагодить опалення та каналізацію, відреставрує фасад, освітлення та новить пожежну систему. Раніше був оголошений тендер на ремонт корпусу Б цього ж медзакладу. Його очікувана вартість становить 33 мільйони 750 тисяч гривень. Також планується проведення робіт на корпусі літери М. Найдешевшою була пропозиція компанії «Укрспецпроект», яка погоджувалася працювати на 108 мільйонів та майже 100 тисяч гривень. Але її відхилили та віддали перевагу «Олімп Буд Девелопмент», що готовий відремонтувати будівлю за 127 мільйонів 490 тисяч гривень. Крім того, ремонту дочекалася й Одеська обласна клінічна лікарня. На неї департамент капбудівництва виділив 1 мільярд гривень. Роботи проводитимуть у 13 етапів. Переможець тендеру відремонтує основний лікувальний, перинатальні корпуси та корпус променевої терапії, а також господарський блок, кисневу, пансіонат та поліклініку. В усіх будинках з'являться ліфти, камери, замінять інженерні мережі, а також упорядкують прилеглу територію. Роботи з оновлення лікарні підрядник має завершити до кінця 2022 року.